Пане Іване, щодо останніх новин із Мелітополя та околиць цього регіону, розказуйте, будь ласка, що там відбувається і про що стало відомо за останній період. Ну, з одного боку, ми бачимо, що йде поступове знищення ворожих військ, ворожого особового складу, ворожої техніки, і йде як в звичайному форматі, в тому, що в них виникають бавовни і в місті Мелітополі, і в Токмаку, і в Мирному, так і йде для них зовсім не в звичайному форматі, коли наші героїчні військові віддалено їх ліквідують. Так, наприклад, за останні декілька днів було зафіксовано віддалену ліквідацію в Васильівці і комплексу РЕБ «Палантін». Це такий унікальний комплекс, яким рашисти завжди дорожили. Так і в селищі Мирному ліквідовано їхню спеціалізовану гармату, яких було випущено лише 2000 штук. Я хочу зазначити, що селище Мирне знаходиться від лінії фронту приблизно на 60 кілометрах, і зазвичай було вкрай тяжко для наших військових так глибоко віддалення ліквідувати рашистські ворожі сили. Але це тепер вдається, і рашисти тепер в паніці не можуть зрозуміти, як таке відбувається. Також ми бачимо, що і на лінії фронту Запорізькій йде щоденна їх ліквідація. Ми це бачимо, наші мешканці це бачать по заповненості лікарень поблизу лінії фронту. І, звичайно ж, на жаль, вони і до Мелітопольської лікарні доїжджають. Наприклад, і вчора ввечері чергових своїх поранених вони привозили. Якісь кадирівці в черговий раз відчули, що таке гостеприимство по-українськи. Але також ми бачимо, що через це, через те, що рашисти не відчуваються комфортно на нашій території, то йде і терор, і пресінг цивільного населення. Сьогодні він відображається за масою факторів. Ну, перше, про що хочеться сказати, це те, що якщо рашисти раніше не ставили таку задачу забрати всю гривню у наших мешканців, а просто обмежили її обіг, то наразі вони поставили чергову дату 1 березня. І до 1 березня всі юридичні особи мають здати гривню в банк для того, щоб просто її забрати у наших людей та у наших підприємств. Друге, це, звичайно ж, паспортизація. Якщо ще місяць назад ми могли би говорити про те, що немає пресінгу, щоб до якоїсь дати всі мешканці, які залишились на тимчасово окупованій території, були з цими книжками ЕРФІ, то сьогодні вони чітко пресінг по всім напрямкам. Без рашистського паспорту на тимчасово окупованій території вже через якийсь короткий час не можна буде зробити нічого. Наприклад, для того, щоб отримати з 1 березня перепустку для пересування між містами тимчасової окупації, треба її отримати в комендатурі лише при наявності паспорта ЕРФІ. Тож сьогодні вони обмежують і пересування наших мешканців, і лише воно буде можливо лише з паспортом ЕРФІ. Тож сьогодні вони продовжують пресінг, продовжують терор і, звичайно ж, продовжують свою ротацію, яка сьогодні відбувається на тимчасово окупованих територіях. Пане Іване, ще трохи про терор. Була інформація, що до Мелітополя загарбники завезли суддів із Росії, які влаштовують судилища за підтримку України. Чи були вже винесені комусь такі псевдовироки з боку цих псевдосуддів? Так, на жаль, судилище розпочалося. Вони завезли на тимчасово окуповану територію десятки гастролерів суддів, які сьогодні влаштовують судилище. Якщо справді сказати, то таким чином вони наразі намагаються легалізувати ті викрадення і ті тортури, які вони чинили на протязі майже року. Як це відбувається? Є декілька прикладів. Перший, коли в Васильівці просто двох хлопців, які начебто в черзі до магазину обговорювали щось про Україну, і оцих хлопців на днях завезли до суду і присудили їм якісь штрафи. Також є приклад, коли в місті Мелітополі вони жінку, яка має проукраїнські чіткі погляди, то наразі вони її хочуть засудити, ще немає вироку, але хочуть засудити до 8 років позбавлення волі. Але я хочу зазначити, що слідкування за мешканцями цивільними на тимчасово окупованій території вже поставлено на промислові рейки. Так, за даними нашого генштабу, буквально
буквально декілька днів тому завезена до тимчасово окупованого Мелітополя спеціалізована машина, яка може прослуховувати всі телефони на великій відстані. Сьогодні вона розташована біля телевежі на півдні нашого Мелітополя, міста Мелітополя. А також вона є пересувна, тож може їздити по будь-яким районам та територіям. Тож, скоріш за все, буде виглядати це таким чином. Вони будуть ще й таким в такий спосіб знаходити тих мешканців, які є точно не раді бачити ерефію, а це 95 щонайменше відсотків тих мешканців, які залишились, і всіх їх тягти до суду, до судилища, щоб ще в черговий раз чинити терор проти них. Пане Іване, і щодо зв'язку, ви почали говорити. Вчора ми говорили з радником мера Маріуполя Петром Андрущенко. Він говорив, що на території міста Маріуполя починають блокувати Google, і мешканці зараз використовують VPN. Як зараз зі зв'язком, з інтернетом і доступом до мережі в місті Мелітополь? Дякую, це вкрай важливе питання, тому що сьогодні одна із основних наших цілей, і завдяки вам, завдяки засобам масової інформації, це достучатись до людей на тимчасово окупованих територіях, щоб донести правдиву інформацію. Хоча це стає вкрай тяжче робити. Наприклад, два тижні тому рашисти захопили одного з найбільших провайдерів тимчасово окупованих Мелітополі і вимкнули інтернет щонайменше в 50% в квартирах та домівках. І сьогодні рашисти намагаються всіх підключити під чергового свого російського оператора Ростелеком і намагаються зробити все для того, щоб контролювати трафік. Наші мешканці використовують VPN ще з літа, тому що Мелітополь був перепідключений на рашистський інтернет, і там не працювали сервіси ні соціальних мереж, ні месенджерів, тому використовують VPN вже досить давно. Але наразі рашисти говорять про те, що в них буде і черговий єдиний оператор мобільного зв'язку, і ми розуміємо, що це також для чергового контролю і для чергового прослуховування і стеження за нашими мешканцями. Пане Іване, і наступний момент, який хотілося би з вами обговорити, це мобілізація на тимчасово окупованих територіях. Ми вже чули інформацію про те, що вона проводиться, розпочалася у Маріуполі, також в інших населених пунктах, там на тимчасово окупованій території. Врешті, як з цим у Мелітополі? Чи були вже помічені перші випадки, так, коли фактично примусово, але притягують до Збройних сил Російської Федерації? Так, ці випадки вже відомі ще з осені, коли вони примусово змушували наших мешканців йти до воєнкомату, ставати на військовий облік, до фейкового воєнкомату, звичайно ж, який вони собі самі для себе створили. Наразі вони готуються до чергової хвилі мобілізації. Сьогодні масової мобілізації немає в тимчасово окупованій Мелітопольщині. Сьогодні вони розвішують оголошення, шукають співробітників для фейкового військомату і готуються до цього. Але сьогодні йде скрита мобілізація в наступному. До Мелітополя завезли величезну кількість гастарбайтерів. Наші мешканці не хотіли співпрацювати з ворогом в таких роботах, як риття окопів, будівництво фортифікаційних споруд, тому рашисти завезли величезну кількість гастарбайтерів, і сьогодні вони саме цих гастарбайтерів масово мобілізують, дають їм автомати, відправляють на лінії фронту. Тож в цьому мобілізація відбувається. А наші мешканці, звичайно ж, дуже бояться мобілізації, тому масово намагаються виїхати. Пане Іване, вибачте, але така досить кумедна виходить ситуація, що люди приїхали на роботу працювати на росіян, а їм автомат в руки і вперед в армію. Я правильно розумію? Саме так і є, але тут кумедне для нас, але це буденність для РФ, тому що вони використовують і своїх солдатів, і своїх мешканців, що важливо, і своїх навіть гастарбайтерів, як гарматне м'ясо, нічого більше. Пане Іване, якщо ми говоримо не за регулярні війська Росії, пам'ятаю, що ви говорили, що до Мелітополя ще привезли своїх вербувальників для поповнення приватної військової компанії «Вагнер». Чи продовжуються ці вербування? Чи відомі вам випадки цього? І як взагалі можете охарактеризувати поведінку вагнерівців на території Мелітополя? Тому що там і кадирівці, і от ця така каста, якщо можна сказати, представників Росії. Що вам відомо? Сьогодні ми не можемо сказати про те, що продовжується вербування, тому що воно вже закінчилося. Ресурс закінчився, навіть в'язнів у в'язницях він не є безкінечним. Але сьогодні ми бачимо масове
завезення вагнерівців на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Це і в Мелітополі, і в Мирному, і в Михайлівці, і в Васильівці. Це ті населені пункти, куди позаїжджали підрозділи вагнерівців, які налічують кожний до 1500 мешканців. Вагнерівців, вибачте. Тож сьогодні такі факти є. Що стосується поведінки, то це нечисть, яка сьогодні є одною з основних загроз для цивільного населення на тимчасово окупованих територіях. Також наводив раніше приклад, який є вкрай показовим, це те, що самі рашисти розвішують оголошення про те, що з загону Вагнера втік особливо важливий злочинець, вибачте за тавтологію, і його намагаються вони шукати. Тож ми розуміємо, що той, хто сидів за злочини, за гвалтування, за вбивство, сьогодні просто так може збігти з загону Вагнера і ходити по наших містах тимчасово окупованих. І ви правильно відмітили, що це не лише ці загони є особливо небезпечними. На жаль, прибувають і кадирівці, на жаль, прибувають і осетинці, на жаль, прибувають і мобілізовані, які також ведуть себе і як бомжі, і як пияки, і як наркомани. І тому це зовсім неконтрольована така маса. Пане Іване, тому варто виїжджати із міста. І от до вас запитання, чи є способи, методи виїхати з Мелітополя? І хочемо, аби ви звернулися вкотре до мешканців, тих, хто зараз перебуває в окупованій частині Запорізької області. Так, звичайно, треба виїжджати, тому ми закликаємо масово наших мешканців про це. І дякую вам, що акцентуєте на цьому увагу. Сьогодні єдиний шлях виїзду – це через тимчасово окупований Крим. На жаль, цей шлях вкрай тяжкий. По-перше, він займає приблизно 6 днів. По-друге, для того, щоб перетнути кордон з тимчасово окупованим Кримом, треба здати і відбитки пальців, і тести ДНК, і, що найскладніше і незрозуміліше, пройти фільтрацію. Це можеш сидіти в клітці щонайменше добу. Але також на цьому складнощі не закінчується, тому що на кожному перетині кордону між РФ-овськими республіками та областями така ж фільтрація. І зовсім не зрозумілий її алгоритм. І, звичайно, коли наші мешканці добираються до кордону РФ з Європейським Союзом або з Грузією, то там їх чекає останній такий сюрприз, що просто прикордонники можуть прийняти рішення не випустити мешканців тимчасово окупованих територій. Але наші мешканці сьогодні вибирають такий складний шлях для виїзду, але ж вони розуміють, що тоді вони опиняться в безпеці. І сьогодні ми, як міська влада, також організовуємо побут для наших мешканців Мелітополя і на території Європейського Союзу, для того, щоб вони могли там жити, для того, щоб вони там могли перечекати звільнення нашого міста. Пане Іване, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли про ситуацію детальніше довкола Мелітополя, зокрема, і в регіоні тимчасово окупованих територій Запорізької області. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Дякую.